Основні етапи Першої світової війни. Матеріал підготувала студентка другого курсу історичного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, освітньої програми «Американістика та європейські студії», кафедра нової та новітньої історії зарубіжних країн, Отрошко Дар'я Павлівна. Перша світова війна, або як її називали сучасники, Велика війна. Це масштабний збройний конфлікт, який тривав з 1914 по 1918 рік. Ця війна стала однією з найбільш смертоносних та найжорсткіших за всю історію людства. За даними Британіки, на полях її битв загинуло до 10 мільйонів військових, а від наслідків самої війни загинуло близько 13 мільйонів цивільних. Не тільки через воєнні дії, а й через голод, руйнування життєво важливих комунікацій та репресії на захоплених територіях. В цьому відео ми спробуємо висвітлити найважливіші події, які відбулися в ці буремні часи. На Західному фронті Троїстий Союз в обличчі Німецької імперії одразу спіткали невдачі. Згідно з раніше розробленим планом швидкої війни «Ауфмарш-2», що успадкував головну ідею Шліфена, німецькі війська ще 2 серпня вторглися до Люксембургу і почали здійснювати вилазки на французьку територію. Навіть ці вилазки вже призводили до військових сутичок, серед яких найвідомішою є стрілянина у французькому місті Жон-Шере. Початком військових дій Німецька імперія вдарилася до нейтральної Бельгії і почалася ціла серія битв, які увійшли до історіографії під назвою «Прикордонна битва». Ця серія битв є зіткненням стратегічних планів Німецької імперії, вище згаданим «Ауфмарш-2» та французьким планом 17. Серед ключових битв, в яких брали участь близько 3 мільйонів військових – битва під Мюльгаузеном, битва за Лотарингію, битва при Арденнах, Шарлеруа, Монсі. Точку в битві стратегічних планів поставила перша битва на Марні, що відбулася з 5 по 12 вересня 1914 року на одноіменній річці. Внаслідок неї план німецьких військ провалився, і обидві сторони окопалися вздовж звивистої лінії укріплених позицій, котрі простягалися від Північного моря до швейцарського кордону з Францією. Ця лінія майже не змінювалася протягом війни, через що воєнні дії на Західному фронті називають окопною війною. На Східному фронті ситуація складається також неоднозначно. З одного боку, Російська імперія зазнала краху при вторгненні у Східну Прусію та втратила західну частину території царства Польського на німецькій частині фронту протягом серпня-вересня. Але у тому ж вересні російська армія змогла завдати поразки Австро-Угорщині у ході Галицької битви та взяти під свій контроль майже всю територію сучасної Західної України. Також варто відзначити, що у жовтні Османська імперія здійснила провокацію, обстріляла такі міста Російської імперії, як Феодосія, Одеса, Новоросійськ, через що Росія змушена була оголосити війну. У відповідь Туреччина офіційно проголосила про вступ у війну на боці Німецької імперії 2 листопада. У 1915 році був ряд битв, які мало що змінили з огляду на контроль над територіями, адже усі вони допомагали просуватися тій чи іншій стороні не більш аніж на 500 метрів. Важливо відмітити Ірпську битву, що тривала з 21 квітня до 25 травня, адже саме під час неї німецькі війська вперше застосували хімічну зброю – хлор. Також важливою датою є 7 травня 1915 року, адже саме в цей день німецький підводний човен затопив американський пасажирський лайнер «Луїзітанія», що в майбутньому стане офіційною для громадськості причиною вступу США до війни. У цьому ж травні Італія офіційно виступила на боці Антанти, оголосивши війну Австро-Угорщині. В травні за допомогою німецького втручання центральним країнам вдалося прорвати лінію фронту та змусити відступити російську армію із Східної України. Боротьба за цю територію тривала аж до вересня місяця, поки фронт не стабілізувався. Також важливо відмітити те, що у жовтні на боці центральних держав у війну вступила Болгарія, яка допомогла розгромити сербську армію на Балканах. Більше цей рік запам'ятається Верденською битвою, яка увійшла в історію під назвою «Верденська м'ясорубка». Вона тривала більше 9 місяців, з 21 лютого по 18 грудня, і втрати протягом неї складали не менше 300 тисяч військових з кожної сторони. Також варто відзначити, що з 31 травня по 1 червня відбулася наймасштабніша морська битва усієї війни – Ютландська битва, внаслідок якої тактично було досягнуто нічиї, адже статус-кво на півночі Атлантики залишається без змін. До того ж, у рамках наступу союзників на річці Сомма 15 вересня британці вперше у військовій історії застосували танки.
Найвизначальнішою подією тут став прорив фронту російської армії під командуванням Олексія Брусилова у червні-вересні, під час якого вдалося закріпитися на тих самих позиціях, що й внаслідок Галицької битви 1914 року. Цей прорив рятував італійців від поразки на своєму фронті, адже змусив австро-угорський штаб перекинути значні сили, щоб зупинити російські війська. Також варто відзначити те, що 26 серпня 1916 року у війну на боці Антанти вступила Румунія. Найвизначнішою датою цього року стало 6 квітня, коли США офіційно вступили у війну на боці союзників. Протягом лютого-березня обидві сторони почали практикувати нову тактику – використовувати бомбардувальну авіацію проти цивільних об'єктів у тилу. З 20 листопада по 6 грудня за ініціативою британського командування відбулася операція у Камбрі, під час якої було масово застосовано танки. Цей рік став фатальним для російської армії, в основному через внутрішньополітичні проблеми, які вилилися у дві революції – лютневу та жовтневу. Протягом липня відбулися невдалі спроби наступу російської армії на німецькі позиції, а у серпні взагалі відбувся розпад фронту. Протягом вересня німецькі війська окупували значну частину території сучасних балтійських держав. Протягом березня-липня відбулися останні спроби німецької армії прорватися на Паризькому напрямку, але вони нічого не змінили через допомогу з боку США та через поширення іспанського грипу серед солдатських рядів. Протягом вересня-листопада відбувся англо-французький наступ від Північного моря до річки Маас, внаслідок якого німецьке військове командування все більше розуміло незворотність власної поразки. Найважливішою подією то стало підписання Брест-Литовського мирного договору 3 березня, внаслідок якого Радянський Союз підписав сепаратний договір з Німеччиною і вийшов з війни. Ця угода дозволила німцям перекинути війська на Західний фронт та використати нехай вже виснажені ресурси українських земель, та все рівно їм це не допомогло. У Комп'янському лісі у невеликому вагончику було підписано ключову угоду, яка увійшла в історію як Комп'янське перемир'я. Саме вона поклала кінець цій страшній війні і дала початок до великих змін у світі, які вона спровокувала. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що той, хто не знає минулого, не має майбутнього.